Українці вже починають звикати до присутності в інформаційному просторі Валентина Наливайченка в новій якості. З голови Служби безпеки України він перетворився на полум'яного борця з корупцією. Робить він це з прицілом на наступні президентські вибори. До нього прислухаються закордонні посли. Він на гарному рахунку. Але за спиною Наливайченка стоять тіні олігархів. Тих, хто почувався непогано за минулої влади, та тих, хто добре адаптувався після революції, в тому числі за допомогою самого Наливайченка. Про зв'язки політика розкаже Олена Логінова у другій частині нашого розслідування. У першій частині ми розповідали, як перебування на посаді голови СБУ двічі добре сказалося на статках родини Наливайченка та перспективах його бізнесу. «22 лютого, через два дні після трагедії на Майдані та втечі Віктора Януковича, народні депутати довірили Службу безпеки України Валентину Наливайченку. Першочергове завдання – недопущення втечі злочинців, заточення тепер вже колишнього президента та запобігання диверсіям та терористичним актам. Але Валентин Наливайченко, схоже, дбав не тільки про роботу, а й про власні інтереси». Віктор Поліщук – не дуже відома особистість, хоча, мабуть, заслуговує на більше визнання. Власник мережі побутової техніки «Технополіс» за президентства Віктора Януковича викупив мережу «Ельдорадо», банк «Михайлівський» та легалізувався як власник торгівельного центру «Гулівер». Вперше у список найбагатших українців втрапив у 2013 році, вже саме за Януковича. Віктор Поліщук – родич російського прем'єр-міністра Дмитра Медведєва. Журнал «Нове время», наприклад, писав, що дружина Поліщука Лілія Різвая – це племінниця дружини Медведєва. І подружжя цього жодного разу не спростувало. Це торгівельно-офісний центр «Гулівер» – одна з найвищих будівель у Києві. Власник комплексу – Віктор Поліщук. Тут же знаходиться редакція безкоштовної газети «Вєсті» та журналу «Репортер». Видань з орбіти екс-міністра-втікача Олександра Клименка. Видання «Хаб» списало, що за Януковича Поліщук був наглядачем або смотрящим по Київській області. Після Майдану Поліщук продовжив розбудовувати бізнес. Що цьому посприяло? У Гулівері знаходиться хаб бізнес-імперії Віктора Поліщука. Тут від осені 2014 року працює донька на той час голови СБУ Валентина Наливайченка – Ольга. Вона у свої 26 років отримала посаду заступника голови юридичного департаменту компанії Поліщука з уставним капіталом у 715 мільйонів гривень. Фірма, її назва «Техенерготрейд», після Майдану перебувала під пильною увагою правоохоронців через гучні земельні оборудки. Але поки Валентин Наливайченко був на чолі СБУ, у фірми справи йшли тільки вгору. Чи існує тут причинно-наслідковий зв'язок? Фірма родича російського прем'єра, де нині працює донька Наливайченка, отримала у 2013 році, у дні, коли вже починався Майдан, величезний шматок земель у місті Бровари під Києвом. Про оборудку розповіли журналісти програми «Наші гроші». Тут на околиці міста Бровари знаходиться територія колись найпотужнішого радіопередавального центру, який мав змогу покривати 95% всієї України. Це майже 100 гектарів. Загальна вартість – 25 мільйонів доларів. Осягнути усю цю велич просто так неможливо, тому що територія огороджена парканом з колючим дротом. Тому ми спробуємо поглянути на неї з висоти. 95 гектарів були спершу поділені між 48 особами, з-поміж яких працівники фірм Поліщука. А згодом вони в один день через одного нотаріуса всю землю переоформили на його ж приватну фірму. Всі кінці зводяться до Віктора Поліщука. Зупинити знищення стратегічного радіопередавача, що дуже б знадобився Україні під час нинішніх військових дій, на жаль, не вдалося. Утім, після Майдану місцеві активісти та депутати вже два роки домагаються принаймні повернення розбазареної землі на баланс міста. Розслідуванням справи зайнялась Служба безпеки України на чолі з Валентином Наливайченком. Я знаю, що перші два місяці активно велась робота. Чому? Тому що зателефонував слідчий, зустрічався з свідками, а потім почали звучати фрази «А що ви воюєте з цим Поліщуком?» Подивимось на те, що відбулось у розрізі часу. 22 лютого Наливайченко очолює СБУ.
Вже за два місяці служба, за наполяганням депутатів, порушує кримінальну справу через масштабний дерибан землі в Броварах на користь структур Віктора Поліщука. Певний час проводяться активні слідчі дії, ведеться розслідування. І вже восени, у листопаді, донька голови СБУ Ольга Неловаченко працевлаштовується у цю ж фірму Поліщука «Техенерготрейд», стосовно якої ведеться розслідування. А у січні підлеглий Наливайченка слідчий СБУ закриває справу щодо незаконного відчуження державної землі фірмам Поліщука. І це ще не все. Ось лист, якому заступник Наливайченка Юрій Артюхов прямо просить міськраду Броварів виділити ще безкоштовної землі для потреб співробітників спецслужб. І просять саме ту ділянку, на якій будувати має змогу і дозвіл компанія Віктора Поліщука. І співпало так, що, знаєте, закривається у лютому 15-го року кримінальна справа, і тут же на звернення СБУ виділяється земля під забудову пану для СБУ паном Поліщуком. В Україні, насправді, є досить поширеною практика, коли державні комунальні підприємства, установи та організації дійсно просять, отримують на себе величезні земельні масиви. В подальшому вхід, як правило, пускається приватний забудовник, який на державній землі, що перебуває в користуванні підприємства, будує, як правило, багатоквартирні житлові будинки. Реальний хід справа отримала вже після звільнення Наливайченка та Артюхова з СБУ. На початку цього місяця прокуратура таки наклала арешт на 95 гектарів земель у Броварах, що перейшли безоплатно структурам бізнесмена Віктора Поліщука. Для цього органам знадобилося 1,5 роки та відставка голови СБУ. Решта ж часу справа просто пролежала в СБУ на полиці, в той час як донька голови служби продовжувала працювати на фірму. Об'єктивне та незалежне розслідування, щодо якої мав забезпечити її батько. Віктор Поліщук конкретно взявся за місто Бровари ще за часів Віктора Януковича. Тут отримує землю, будує багатоповерхівки в обхід генплану. А це величезні склади його фірми «Техенерготрейд», де в юридичному відділі працює донька Валентина Наливайченка. Два дні поспіль під час зйомок у Броварах за нами стежив невідомий. Чоловік на автівці, яка зареєстрована на фірму з орбіти того ж Віктора Поліщука, намагався відібрати знятий матеріал. Беріть камеру. Відійдіть, не заважайте працювати журналістам. Садіть. Після невдалої спроби забрати дрон у схем була спроба заблокувати виїзд авто нашої знімальної групи. Що так вперто намагаються приховати колеги Поліщука? І чому такі агресивні? За даними фіскальної служби, під час будівництва цих складів фірма «Техенерготрейд» начебто вдалася до масштабної схеми відмивання грошей. У 2013 році близько 200 мільйонів гривень фірма перерахувала донецькому підряднику System Energy New, нібито за проведення робіт. Утім, донецька фірма виявилася зрештою фіктивною і виконувала тільки функції мінімізації податків – так звана обнальна податкова яма. Ось цитата з кримінального провадження. Досудовим слідством встановлено, що товариство System Energy New створено з метою прикриття незаконної діяльності та надання податкової вигоди реально діючому сектору економіки. Зокрема, відсутні основні фонди, технічний персонал, складські приміщення та інші умови для проведення господарської діяльності. Але несподівано український суд виносить рішення. Контракти Поліщука з донецькою фірмою неефективні і мали на меті реальну господарську діяльність. Тож сплачувати 40 мільйонів гривень у бюджет його фірмі «Техенерготрейд», де нещодавно якраз працевлаштувалась донька Наливайченка, вже не потрібно. Це рішення винесли судді Київського апеляційного адмінсуду 17 лютого 2015-го у розпал потепління стосунків спецслужби зі структурами Поліщука. Таким чином бюджет України пробачив олігарху з оточення Януковича ще 40 мільйонів гривень. Ні Віктор Поліщук, ні Валентин Наливайченко так і не змогли пояснити відносини, що між ними склалися. Валентин, добрий день, радіо «Свободи». Як добре ви знаєте бізнесмена Віктора Поліщука? Дайте відповідь. Зараз, дайте пройти, будь ласка. Ні, дайте відповідь. Як добре ви знаєте бізнесмена Віктора Поліщука? Друзі, дайте. Радіо «Свобода».
Добрий день, шановні колеги. Я хочу дякую вам за увагу. Я пішов працювати. Пане Валентине, скажіть, ласка, як добре ви знайомі з Віктором Поліщуком? Я не знаю таких. Скажіть, будь ласка, ваша донька працювала... Вибачте, будь ласка. Я вам дякую за вас. Скажіть, будь ласка, як ви довго знайомі з Валентином Наливайченком? Не готов відповідати на такі питання. А чому? Ну, не готов. Смотрите, у меня в фирме не працює його донька. Ольга Наливайченко працює в Техенерготрейді. Не працює, уточніть, пожалуйста, вона не працює в Техенерготрейді. Коли звільнили? Смотрите, вам спасибо, всего найлучшего, не звоните на этот телефон. Є ще один олігарх з колишніх, якому вигідно підтримувати Наливайченка під час виходу у велику політику. Йдеться про групу газового магната, який зараз проживає в Австрії, Дмитра Фірташа. В орбіті Валентина Наливайченка та Дмитра Фірташа крутяться одні ті самі люди. Наприклад, речник та права рука Наливайченка Мартіян Лубківський займав керівні посади у фірмі «Укрреставрація», підконтрольній голові адміністрації Януковича Сергію Льовочкіну, куму Юлії Льовочкіної Сергію Бондарчуку, якого зараз розшукує Інтерпол, Наливайченко після Майдану присвоїв звання майору резерву СБУ. За часів Ющенка Наливайченко зробив своїм заступником в СБУ бізнес-партнера Фірташа Валерія Горошковського. Нардеп Лещенко стверджує, що свою посаду голови СБУ Валентин Наливайченко використовував для зведення рахунків з комерційними конкурентами і самого Дмитра Фірташа. За нашими даними, це брати Сігаль. Фірташ і цей американський громадянин, вони мали корпоративний конфлікт фактично. І для того, щоб Фірташ міг перебрати контроль над підприємством цього американського громадянина, то СБУ зробило його нев'язним на території України. За 479 днів, поки СБУ очолював Наливайченко, цей орган не спромігся завершити жодного розслідування щодо колишніх високопосадовців з оточення Януковича. Після звільнення ж з СБУ Наливайченко розпочав активну фазу інформаційної антикорупційної кампанії. Тепер він частий гість телеефірів, на яких сварить владу. Їздить країною, презентуючи свій антикорупційний рух. І збирає навколо себе прихильників з прицілом на наступні вибори. Спершу парламентські, а потім і президентські. Тим часом, як показало наше дослідження, підтримку політик може знайти саме серед олігархів-фаворитів колишньої влади, з якими має безліч зв'язків.